Прийшов той день Христового Різдва. Той день прийшов, якого всі чекали, і радістю наповнились серця, серця людей, що Господа пізнали. В цей день святий з'явився Цар Небес. Прийшов у світ у вигляді людини, для того, щоб дізнався світу весь, що є спасіння у Еммануїла. Він не прийшов для слави чи хвали, її йому й на небі вистачало. Та він прийшов, щоб з вами ми могли війти так просто у ворота раю. Він знав, що шлях цей буде нелегкий. Від нас Христос нічим не відрізнявся. У нього був простий батьківський дім, так як і ми, він підростав і навчався. Він знав, що йде на смерть і на страждання. Він знав усе, та шлях тернистий свій пройшов без нарікання. Він знав про все, хоч був іще дитям. Він знав, що він прийшов ради людини, для того, щоб відкрити небо нам, щоб нас з Творцем усього примирити. Проходив час, проходили роки. Зростав Христос і мудрості навчався, приймав усе з Господньої руки, і в благодаті кожен день зміцнявся. Прийшов той день, що на служіння став, він сповнив всі слова, що у Писанні. Він багатьом дорогу відкривав і говорив усім про покаяння. Навчав людей і хворих здоровляв, звільняв людей від демонського впливу. Він фарисеїв завжди докоряв за те, що ті основу залишили. Він знав тоді, що вірні є не всі. Він знав, що Юда його людям видасть, так він ішов, щоб дати людям милість. Він знав про те, що якщо він не помре, то всіх чекає Божий суд і кара, а карою за гріх є, звісно, смерть. Йому тоді нічого не лишалось. А він любив, він так нас всіх любив, що не дивився він на ті страждання. І пастухи прийшли у бідний хлів, щоб побачити великі починання. Усі дивились на просте дитя, як і простий початок. Ніхто не знав, як далі для Христа піде дорога, навіть рідна мати. Не знала про такий страшний кінець. І з усіма тішилась, раділа, аж поки не побачила вінець і збите в ранах свого сина тіло. А він все знав, бо він ішов для нас, все залишив і народився в яслах для того, щоб в тяжкий останній час надія в серці на Христа не згасла. Для нас прийшов сьогодні Божий Син, як і тоді він як мале дитятко, та разом з тим, як і Спаситель він, який вже не лежить у бідних яслах, він все залишив, щоб сьогодні ми могли Різдво із радістю згадати, цей Божий дар для нас людей усіх, і могли кінець усього пам'ятати. Ну а сьогодні радісні серця, серця людей, що Господа пізнали, прийшов той день, який усі чекали, Христового Різдва. Радіють всі, дорослі і малі, і радістю хвалу співають Богу. Тому давайте будемо вдячні й ми, і не забуваємо, друзі, про Голгофу. Амінь.